Ліана Лістунова – ініціаторка створення громадської організації Національно-культурне товариство молдаван Миколаївщини «Каса Маре». Головна мета організації – сприяння зростанню культурних зв'язків між Молдовою та Україною, підтримка творчої молоді Миколаївщини молдавського походження, популяризація молдавської культури на теренах Миколаївщини за освітою фахівчиня декоративно-прикладного мистецтва. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Сьогодні ми з вами починаємо знайомитись із культурою Молдови, так, і з мовою, тому що це цікаво. І таке товариство також національна меншина проживає на території Миколаївської області, тому важливо знати, як же ж спілкуватися із нашим сусідом. Отже, в нас сьогодні тема знайомства. Буна дименяцца. Ого, так це було несподівано. Доброго ранку. Так, доброго ранку, а тепер вчіть мене, тому що мені треба теж так повторити, хочу повторити. Так, ось це, так? Буна. Так, буна дименяцца – це доброго ранку. Зранку молдовани так вітаються. Надалі протягом дня це буна зіла, або можна сказати салут. Вітаю. От найпростіше мені поки що салут. Салут, вітаю всіх, але хочу сказати доброго ранку, отже, буна дименяцца. Буна дименяцца. Доброго ранку всім. Так, добре. Так. Добрий день буде. Буна зіла. Буна – це добре, зіла – це день. Буде все буна, все буде добре. Так. Буна зіла – це добрий день. Так, я запам'ятав. Або салут. Салут. Ну, найпростіше, напевно, спочатку починати зі слова «салут», всім привіт, так, а потім вже вчити більш такі вже конкретні фрази. Так, і добрий вечір також. Буна сяра. Буна добре, сяра вечір. Сяра, буна сяра. Так, буна сяра. Я сподіваюся, я правильно вимовляю. Добрий так, вечір. Правильно, так, вірно. Так. Угу. Ноаптя буне – це добра ніч. Ноаптя. Ніч. Ноаптя буна. Ноаптя. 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 Прошу, ноаптя. Ще раз, ноаптя буне. Ноаптя буна. Так, так, ось, так, вийшло, добраніч, так? Угу. І до побачення. Ла реведері. Реведере. Реведере. Ла реведере. Це, так, знаєте, чудово. Скоромовка можна до побачення молдавською сказати. Ла реведере. Так, ну. Справа в тому, що молдовська мова належить до сім'ї романської групи, до якої належить італійська, французька, іспанська, португальська, румунська мова. Да, і тому, що це от скоромовлення, воно характерне для молдовської мови так само. Угу. От ми з вами почали про особливості саме молдавської мови. От, чи складно її вивчити? От ви, можливо, як спрогнозуєте, за скільки можна її вивчити, от так, щоб, якщо зануритись у неї конкретно? Я думаю, що доволі складно. Угу. От, перейти зі слов'янської мови на молдовську, бо це зовсім інша група слів. І слов'янських слів там, ну, обмаль, скажімо так. Якщо людина знається на молдовській мові, вона її дуже легко вивчити у всі ці інші мови романської групи, які я вже згадала, особливо італійську мову. Uh-huh. Тобто мені, от я брала участь в конференції в Італії, мені достатньо було 2 місяці для того, щоб я підготувалася, вивчила, і я там себе вільно почувала. Які ми ще особливості маємо знати цієї мови, щоб нам було простіше до неї звикати і її вивчати, і, можливо, спілкуватися з нашим сусідом також? Для того, щоб спілкуватися, це треба якийсь певний час там бути в цьому середовищі, знати певну кількість слів, ну хоча б 200 на початок, да? Вміти читати, є особливості читання, бо це латиниця, але є декілька, ну, таких особливостей. Наприклад, треба знати, що оця от літера, да, ми б читали би як «а», а в молдовській мові з такою позначкою на горі, це буде «е», вже не «буна», а «буне». Ага. «Дименяцца» – це ми б читали «дименята», да? Якщо б такий от гачок здолу букви, то це вже буде «ц», літера «ц». То треба ну, знатися на цих особливостях алфавіту молдовського. Отже, це у нас як літер, як «е» читається, так? «Буне»? Да, «буне». «Буне». Буне. Буне, да, буне. Не буна, а буне. Так, да, буне зіла. Ну, ми кажемо і буне зіла, але так правильно, літературно буне зіла. Так, цікаво. І хотіли би трохи дізнатися, можливо, про те, от у вас є своя громадська організація, так, от підтримуєте і молодь, яка із молдавським походженням, так? От як, можливо, звикається молодь, і от зараз також у Миколаївській області, як ставляться до молдовану, до такого походження людей?
Справа в тому, що ми щойно заснували цю організацію і тільки от на початку цієї роботи. Тому такого досвіду і аналізу я не проводила, ну, поки що не можу сказати і наголосити на тому, чи є такий досвід, чи нема, але ми в тому напрямку працюємо. Угу. Так, ну і давайте ще раз спробуємо повторити, тому що дійсно не проста мова. Дуже, дуже. Навіть для мене, тому що ну, от, мені сподобалося все, тому що так, є якась така італійська, так? Так, ну, дуже багато реведер. Схожих слів. От дуже якщо багато. Ви хочете зранку так точно прокинутись, спробуйте повторити до побачення саме молдавської мови. Думаю, та скоромовка вам просто допоможе. Ларевідере. Ларевідере. Я прокинулася. Ларевідере. Але я вам ще не кажу. До побачення. Підождіть. Ще наш прямий ефір триває, так? А, треба сказати гарно і правильно доброго ранку, так? Молдавською мовою. Буне дімінеця. Буне дімінеця. Брач приєте. Так. Всього 5 хвилин пройшло, а я вже можу вимовити. У вас це також вийде. А, буне зіва. Буде зіло, це те, що ви будете протягом дня казати своїм колегам або своїм близьким сьогодні. Так. І, або салют. Салют. І тут хочеться сказати салют, якось. Ні, так. Салют. Саме салют. Тут треба пам'ятати про наголос і про вимову. І добраніч, те, що ви будете сьогодні ввечері казати своїм. Ноте, як італійська ноте. Теж. Ага. Схоже. От в чому особливість. Треба просто конкретно ноте буне. Ну, апте буде, да. Правильно? Все. Я сподіваюся, у вас також так виходить вчити. Я думаю, вийде у наших глядачів до того, що будемо вчити місяць. Ну, чесно, хотілося б трошки дізнатися ще особливостей саме молдовської мови. А саме, можливо, є все ж якісь співзвучні слова, які чуються і от при вимові схожі на наші якісь, але все одно значення якесь їх інше. Чи є такі слова взагалі в молдавській? Я думаю, що є. Ну... Зараз боюся, треба це. Я думаю, що я підготую на наступний ефір, і саме от висвітлю ці от аспекти молдовської мови. І я думаю, ми їх точно вивчимо, будемо знати, і щоб не плутати, що ми десь почуємо їх якесь немало. Слово. Ну, їх немало. Да, так? Їх немало. Так. Є. Ми запам'ятали. Ми є слова схожі за звучанням і за значенням, а є схожі за. Звучанням, але різні за значенням, тому підготуємо. Ну і звісно, не можна запитати ще, чи будуть якісь можливо складнощі при вивченні? Що може збити тих, хто от зараз почне вчити молдавську мову знайомитись? Можливо, якісь десь вимова літер чи наголос? Ну, є таке, так. Звісно, що є таке. І при вивченні будь-якої мови будь-яка особа стикається з якимись труднощами. Особливо, якщо це мова зовсім іншої групи. Ну, от, чи якийсь приклад, можливо, зможете навести зараз? От, що може збити? От ми вже знаємо, що ось ця літера читається як «е». Так, ну, є ще декілька літер, це треба знати. Інколи навіть в молдовській, в румунській літературі ну, друкують без от таких от позначок. Uh-huh. Да. І це, якщо людина не обізнана, вона не знається на молдовській або румунській мові, то вона ну, може згубитися і не зрозуміти зміст того тексту певного. Uh-huh. То все ж таки треба знати, ну, є складнощі. І спілкуватися із носіями, тому що це найкраще для вивчення якоїсь іншої нової мови, тому що вони найкраще передають її звучання. Я вам дякую за те, що завітали сьогодні, що ми з вами розпочали це навчання, будемо продовжувати так знайомитися з цією мовою. Отже, Ліана Лісунова, ініціаторка створення громадської організації Національно-культурне товариство «Молдаван Миколаївщини» КСМР була сьогодні у нас в гостях.